Сам родом з Луганської області, з родини шахтерів. Має військову освіту, 5 років проходив службу в Німеччині. Розповідає про себе Віктор Музика. Повернувшись до цивільного життя, заснував свій бізнес у місті Приморськ Запорізької області. Строїв дома, був депутатом Приморської міської ради Запорізької області, потім председателем ОСМД. І коли почалась вся війна 2014 році, я був від опозиції міста Приморська кандидатом в мери. Ми йшли проти регіоналів, тоді вони були дуже потужні. Багато було зроблено для того, щоб зламати їх панування в місті Приморську. У 2015-му пішов боронити країну на фронт. На запрошення друга вступив до полку «Азов». Наступного року став заступником командира підрозділу з технічної частини танкової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення разом з побратимами базувався на «Азовсталі», де приймав бійців сил оборони, яким довелось відступати з околиць міста. Всі прибуваючі частини, підрозділи ми розміщали, давали їм трошки відпочити і потім вони займали район оборони, кожен отримав бойову задачу. І так було до тих пір, поки не зайшло командування полку на Азовсталь. Далі вони вже розпоряджувалися всіми цими силами, засобами, які вдалося зібрати. Доки була можливість, підтримував рідних онлайн, розповідає Олена Музика. Вітаємо, люба донечка. В нас норм. Азов б'ється. Ворог діє артою, авіацією, наземними засобами. Люди роблять історію. Голівудські сценаристи можуть приїжджати та знімати фільми. Нічого не потрібно видумляти. Нація загуртовується в боях. Я тебе кохаю. Підрозділ Віктора виходив з Азовсталі одним з останніх. Їх посадили в автобуси та повезли в Оленівку. Там під час обшуку у Віктора забрали майже весь запас таблеток від болей у серці. Є один боєць, скажу його позивною, його вже і так все знаю, доцент. Він дуже підготовлений, хороший, молодчага. Почав розмову з цими дагестанцями. І я так чую через час, один дагестанець скаже другому: «Ти, говорить, до того не підходь, не розмовляй, не розмовляй, тому що, говорить, через 5 хвилин сам підеш записуватися в Азов». У полоні чоловік схуд на 20 кілограмів. Військові не мали зв'язку та доступу до інформації. В бараках періодично проводили обшуки, вилучали гроші, ювелірні вироби та інше. За декілька днів до російського теракту в Оленівці чоловіка перевезли до слідчого ізолятора в Донецьку. Там його постійно допитували. В рамках масштабного обміну військовополоненими 21 вересня Віктор повернувся додому. У мене, чесно говоря, особої ейфорії, радості, да, я не можу насладитися всім тим, що я повернувся. Я розумію, що це подарунок, не знаю, з небес. Але коли подумаю, що наші парні там стоять і переносять от всі ці тяготи, знаєте, настроєння одразу йде вниз. Кирина Галунова, Анна Сергієць, Іван Горбунов. Новини Суспільне. Запоріжжя.